Центральний район, вулиця Велика Морська. Грильбар «Дим». Правоохоронці помічають світло та заходять. На зустріч виходить чоловік. Представляється співвласником закладу. Чому порушено вимоги перебування? Чому? Чому у вас знаходяться люди? Це моя мать, моя дівчинка і мій друг. Ви не помогли? Я сам синів. Підождіть, чого вони там знаходяться? Ми роботимо на доставці. Ми зі собственники сидимо. Людей тут немає. Далі чоловік запропонував поліцейським зайти до зали та подивитися документи, які засвідчать, що він – власник цього закладу. Оператора Суспільного це запрошення не стосувалося. А куди ви йдете? Куди ви йдете? Назад. Тихо. Ні, не тихо, а назад. Куди ви йдете? Чого ви заходите? Заведення не працює. Чого ви бачите? Правоохоронці переглянули документи. Потім звернули увагу на те, що у грильбарі є нульовий поверх. Перша спроба перевірки – на шляху став власник. Співробітники поліції через деякий час спустились на нульовий поверх. Як свідчить напис на стіні, це приміщення також грильбар «Дим». За кількома столиками чекали своїх замовлень відвідувачі. Реакція поліцейських – протокол. Заступник начальника Центрального відділу поліції Дмитро Голубір говорить, підприємцям пояснювали особливості роботи під час карантину вихідного дня. Але у даному закладі обмеженнями нехтують не вперше. Є деякі люди, які реагують на зауваження, є деякі не реагують. Тобто от сьогоднішній випадок показав, що десь є межа, хто реагує, хто не реагує. Ми там склали один протокол, 44.3, частина перша. Вулиця Московська, бар «Шо». Двері також відчинені, але відвідувачів немає. Зважаючи на це, тут правоохоронці обмежилися усним попередженням чоловіку, який представився власником закладу. Наступний об'єкт перевірки – магазин «Солодка лапа». Там продають виключно продукти, тому діяльність закладу у вихідний день не заборонена. Під час перевірки правоохоронці помітили, у одної з продавчинь сповзла маска. Після зауваження жінка вдягнула засіб захисту дихання правильно. Але це було не єдине, на що звернули увагу поліцейські. У магазині стояли два столики. За одним з них сиділи відвідувачі. Ви виявили ваше правопорушення. У вас знаходилися люди. Вони не мають права знаходитися. На якому рішенні? Ви не маєте права працювати як кафетері. Люди не можуть у вас сидіти і пити каву. Так в магазині у вас є столики та стільці, на яких люди сидять та п'ють каву. Це все зафіксовано на відеокамеру. За словами продавчині, керівник магазину поїхав у справах. Підписувати протоколи відмовилась. Цей факт засвідчили поняті. Дана громадянка відмовляється підписувати та отримувати копію. У вашій присутності я вас ознайомлю і підпишете, що громадянка відмовляється відписувати. Центральним районом станом на зараз ми склали, винесли 5 постанов про адмінправопорушення. Це особи, які знаходились в приміщеннях, де здійснилось діяльність без масок, та 3 протоколи за те, що ці заклади працювали. Тобто всього 8 адмінправопорушень. В протоколах за те, що заклади працювали, у нас там штраф, суд виносить рішення від 17 тисяч, а по постанові там від 170 гривень. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.